Минулого тижня відбулися чергові матчі в єврокубкових турнірах за участю українських команд. Першому довелося грати донецькому Шахтареві. У Варшаві гірники приймали мадридський Реал. Перший тайм матчу пройшов за переваги гостей, проте голів глядачі на стадіоні так і не побачили. А от на першій хвилині другого тайму, після подачі Богдана Михайличенка, Олександр Зубков вивів гірників вперед. Після пропущеного голу Реал остаточно прибрав ініціативу до власних рук. Проте Шахтар мав шанс подвоїти свою перевагу, але Ласіна Трауре, обігравши Андрія Луніна, поцілив у поперечину. Реал продовжував тиснути і на п'ятій доданій хвилині таки досяг свого. Після подачі з флангу Тоні Кросом Антоніо Рюдігер ціною власного здоров'я зрівняв рахунок у матчі 1-1. Таким чином Реал буквально з кров'ю вирвав нічию в матчі проти гірників. Антоніо Рюдігер на зворотньому шляху додому встиг запостити в свій інстаграм фото, де написав, що з ним все добре. Німець з'явився в Ель Класико проти Барселони, щоправда, в захисній масці. Після цієї нічиї Шахтар опустився на третє місце в групі F. Через те, що Лейпциг здолав на виїзді Селтік. Але гірники продовжують залишати непогані шанси на продовження боротьби навіть в Лізі чемпіонів. В наступному турі Шахтар 25 жовтня зіграє на виїзді проти шотландського Селтіка. Київське Динамо свій матч проводило у четвер в рамках четвертого туру Ліги Європи УЄФА. Суперником киян був французький клуб Рен. У порівнянні з матчем тижневої давнини між цими ж командами, Луческо вніс деякі зміни до складу киян. Проте й вони не допомогли. Непомітний був на полі Денис Гармаш. Як завжди, не клеїлася гра в атаці у Артема Бісєдіна. Безпораднім на цей раз видався і Віктор Циганков. А єдиний м'яч у цьому поєдинку був забитий на початку другого тайму. Крістофер Ву після подачі з кутового, скориставшись помилкою Олександра Сироти, здобув для своєї команди 3 очки і путівку в плей-офф раунд Ліги Європи. Київське «Динамо» після цієї поразки втратило навіть математичні шанси на продовження боротьби в цьому турнірі. Тож тепер «Динамо», заради того, щоб мати шанси на вихід у Єврокубкову весну, необхідно обов'язково в наступному турі перемагати на виїзді «Аякс Ларнаки», для того, щоб мати шанс потрапити у плей-офф раунд Ліги конференцій УЄФА. Дніпровський «СК Дніпро-1» в рамках четвертого туру Ліги конференцій зустрічався на виїзді проти ліхтенштейнського «Вадуцу». Цей матч проходив під акомпанемент сильного дощу, що, мабуть, і завадило командам продемонструвати свої найкращі якості. Як правило, за таких погодних умов грізною зброєю в арсеналі команд стають дальні удари. На один з таких, на 25-й хвилині, наважився легіонер дніпрян Амаш і не прогадав, відкривши рахунок у цій грі. Проте, як і в матчі тижневої давнини, пропустивши м'яч у власні ворота, Вадуц ані трохи не знітився. І вже через 5 хвилин форвард ліхтенштейнців Растодер, скориставшись помилкою захисту дніпрян, відновив у матчі статус-кво 1-1. В другому таймі на полі було більше боротьби, ніж футболу. І в такій ситуації краще себе проявили футболісти Вадуца, які створили кілька небезпечних моментів біля воріт дніпрян. Але на 90 плюс першій хвилині сталося те, чого вже майже ніхто не очікував. Дніпро забив. Після подачі з правого флангу вище за всіх в штрафному майданчику ліхтенштейнців вистрибнув Довбик і точним ударом головою приніс таку важку і таку важливу перемогу своїй команді. Після цієї перемоги Дніпро залишився на другому місці у своїй групі. І багато в чому вирішальним буде наступний матч дніпрян, номінально домашній проти кіпрського Аполлона. У випадку перемоги Дніпро гарантує собі єврокубкову весну. Наприкінці тижня відбулися матчі 7-го туру української прем'єр-ліги. В центральному протистоянні у Львові на арені Львів донецький Шахтар приймав київське Динамо. Перша половина стартової 45-ти хвилинки пройшла у рівній боротьбі. І від того доволі таки несподіваним виявився м'яч Олександра Зубкова, який він забив на 29-й хвилині матчу. На останній хвилині першого тайму Шахтар міг подвоювати свою перевагу. Але Руслан Нещерет відбив пенальті у виконанні Ласіни Трауре. Не встигла секундна стрілка зробити й одного оберту після початку другого тайму, як Динамо зрівняло рахунок. Це Владислав Банат ударом головою зумів переграти Анатолія Трубіна. Але як і в матчі проти Лейпцигу, донецький Шахтар буквально в наступній атаці зумів знову вийти вперед,
Михайло Будрик дальнім ударом поклав м'яч точно в лівий нижній кут воріт Руслана Нищерета. Однією з ключових подій матчу стала поява на полі Данила Сікана. З'явившись на 59-й хвилині на заміну, вже через 10 хвилин форвард Шахтаря заробив на собі червону картку для Іллі Забарного, а ще через 5 хвилин сам відзначився у воротах Динамо. 3-1 – перемога гірників. Серед інших поєдинків сьомого туру варто виділити непрості перемоги Металіста над Ворскою та СК Дніпро-1 над Рухом. Таким чином, після чергового туру УПЛ Дніпро продовжує утримати лідерство з 18 очками. На 2 бали позаду – Шахтар. Замикають турнірну таблицю – Чорноморець та Кривбас. Наступні ігри Чемпіонату України відбудуться наприкінці цього тижня. Центральним матчем восьмого туру можна сміливо називати гру «Динамо» та «Металіста». Збірна України з футзалу здобула другу перемогу у рамках відбору на чемпіонат світу. На цей раз наші хлопці виявилися сильніші за збірну Нідерландів. До 12-ї хвилини першого тайму українці відзначились тричі, забили Шутурма, Корсун та Абакшин. Ще до перерви нідерландці зусиллями Боазамбу два м'ячі відквитали. Але на 40-й хвилині Корсун, оформивши дубль, встановив остаточний рахунок 4-2 на користь збірної України. Після двох зіграних турів збірна України має максимум очок та чудові шанси на продовження боротьби за вихід на чемпіонат світу. В своєму наступному матчі 8 листопада підопічні Олександра Косенко гратимуть на виїзді проти команди Косова. Минулого тижня розпочала свою кваліфікацію до наступного чемпіонату Європи чоловіча збірна України з гандболу. Першим суперником нашої команди виявилася збірна Фарерських островів. Незважаючи на неабиякий супротив, який суперники чинили впродовж усього матчу, збірна України змогла здобути перемогу 29-25. На жаль, у матчі другого туру проти збірної Румунії наші хлопці не змогли продемонструвати своїх найкращих якостей і поступилися з рахунком 34-26. Отже, після двох зіграних матчів збірна України йде на третьому місці. Далі проходять дві найкращі команди квартету, а також найкращі чотири команди, які посіли треті місця у своїх групах. Стартували минулого тижня на міжнародній арені і наші українські баскетбольні команди. У Єврокубку «Прометей» приймав на власному полі литовський клуб «Лієт Кабеліс». В надзвичайно цікавому та напруженому протистоянні українській команді вдалося здобути перемогу 82-71. Київський будівельник в першому турі Кубку Європи ФІБА грав на виїзді проти італійської команди «Бріндізі». Перша половина матчу закінчилася більше ніж 10-очковою перевагою української команди. Але в другій половині зустрічі будівельник «Я завжди придумав собі проблеми» і ледь не втратив перемогу під занавіс зустрічі. Але пощастило – 70-74 на користь української команди. Це був випуск найголовніших спортивних подій минулого тижня для українських вболівальників. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйтесь на канал. А ще пишіть у коментарі, про які новини спорту ви хотіли б почути у наступному випуску.